20:40 на годиннику. Час новин на ЮА Житомир. Студія Анастасія Гребінь. Вітаю. В управлінні ведення реєстру територіальної громади, яке знаходиться в приміщенні Житомирської міської ради, утворилися черги. Люди записуються з 4-ї ранку, аби потрапити на прийом. Це мені передали цей списочок, бо люди пишуться з 4-ї ранку і сподіваються, що 131 номер буде все ж таки сьогодні прийнятий. Люди приходять по різним питанням, але тільки один кабінет із усіма довідками, навіть такими, ну, які можна було б дати за 5 хвилин, люди вимушені стояти цілий день. І ходять не один день. Мені теж треба взяти довідку про місце реєстрації. І я теж, я 58-му в цьому списку. Це мені передали, потім після мене хтось інший буде контролювати. Таким чином ми намагаємося хоч якийсь порядок підтримати. Мені треба приписати Малишастова. Ну, він вже приписаний, я ще весною приписав. А зараз треба тільки підписи їхні, що він приписаний, і все. І це стою з 8 годин. Я записалася 46-та на черги, щоб виписати дитину, тому що вона уїхала за границю. І треба її виписати, щоб мені вижити в цьому світі, тому що пенсії не вистачає на такі ціни за комунальні, що превишає більше, ніж пенсія, це ж взагалі нереально. Весь такий ажіотаж створено з новими умовами субсидій по всій Україні. Кажуть, чого немає електронної черги. Вона для мене була б теж дуже і дуже корисна. Чому? Пояснюю. Тому що на сьогоднішній момент, коли людина записується одна в черзі, це не значить, що вона прийде одна і зробить одну дію. Їх може бути з одною людиною 5 чоловік. Да? Мама, тато, троє дітей, яких одночасно треба зняти з реєстрації, зареєструвати за якоюсь адресою. Це, зрозуміти, вже 10 дій. 10 дій по 15 хвилин, давайте порахуємо, скільки по часу на одну людину. Тільки стоять в черзі ті, які повинні зробити реєстрацію або зняття з реєстрації, тобто дію, де треба дивитися документи, де повинні бути всі там власники, співвласники, куди будуть реєструвати. Ми, взагалі, до речі, пропонуємо людям все-таки ті, які живуть в багатоквартирних будинках, оформляти документи в керуючих компаніях, в ЖЕКах. Згідно постанови Кабміну 207 від 2 березня 2016 року, а саме про затвердження правил реєстрації місця проживання та порядку передачі органам реєстрації інформації до Єдиного державного демографічного реєстру, стаття 8 цього порядку встановлює, що особа може звернутися до представника, в даному випадку ЖЕК, КВЖРЕП, або до представника ОСББ, який має повноваження віднести, ну, грубо кажучи, ці документи до Центру надання адміністративних послуг та бути представником цієї особи. Певні категорії осіб, які мають право подавати документи через представника, не визначено. Тобто це говорить про те, що кожна особа може звернутися до ЖЕКу або ОСББ, залежно від того, яка установа обслуговує її будинок. Ремонтні роботи по вулицях Леха Качинського та Малій Бердичівській з відновлення тепломереж не розпочалися. Нагадаємо, жителі будинків по цих вулицях залишаються без тепла через пориви тепломережі. Як повідомив 30 жовтня головний інженер Житомиртеплокомуненерго Валерій Бужинський, місцева поліція дала дозвіл на перекриття руху для початку ремонтних робіт через аварійну ситуацію. Як бачимо на кадрах, знятих нашим кореспондентом, ремонтні роботи по вулиці Леха Качинського та Малій Бердичівській не розпочалися. У нас холодно, ще не разу не підключали батареї. В домі багато пристарілих людей, в домі багато діточок, в домі є діточки-груднички, які потребують і покупати, і поїсти, і розпілінати, і все це знають. Проблема такова. Істинної причини ми не знаємо. Кажуть, що поступово всі регіони будуть підключені. Ми не бачимо, що хоч... Вас ще жодного разу не підключали? Ні разу не підключали. Зараз нам уже сказали, що десь прорив є отут біля хлібного магазина. Ну, але ж ми не бачимо, щоб якісь роботи велись, щоб десь розкапувалися і що. Кстати, оце місце
ежегодно розкопують і щось роблять. У вас у кімнаті яка температура? У мене 14-15. Я не маю права ні обігрівач, тому що для мене це накладно. Електроенергія, все це дуже дорого. Нічого, одіялко. І все. І гарячий чай. Три будинки Полеха Качинського та мого водичського 1 не мають тепла в зв'язку порив на сотий діаметр тепломережі. І, на жаль, це, нам три дні не погоджує Державна інспекція дозвіл на виконання робіт. Це погодження раніше надавалося місцевою інспекцією, зараз надається Києвом. І ці три дні ми не можемо отримати дозвіл, тому ми вийшли з ініціативою на виконком міста, на міську раду, щоб нам не дали окремий дозвіл в случаї виникнення аварійної пориву мережі, без дозволу, без винятків отримувати і починати роботу. Це не від нас залежить. Тільки ми починаємо роботу, приїжджає інспекція, нас штрафують, нам забороняють роботу, забороняють вставляти знаки, ми не можемо в такому плані працювати. Ми зв'язувалися з директором «Житомиртеплокомуненерго» Дмитром Рогожиним, але аби з'ясувати, чому ремонтні роботи не розпочалися, але він не відповідав. Наші кореспонденти слідкуватимуть за цією темою. Наші кореспонденти поспілкувалися із майстром спорту міжнародного класу з триатлону Юлією Єлістратовою. Нагадаємо, за останні 10 днів вона стала переможницею етапу Кубка світу в Еквадорі та здобула бронзову медаль європейських змагань у Португалії. Зараз вона у Японії. На цьому відео Юлія на першій сходинці п'єдесталу етапу Кубка світу в Еквадорі. Дуже напружена була боротьба. Спочатку нас близько 10-12 жінок разом бігли. Потім я була однією з ініціаторів, щоб підняти темп. І на останньому колі нас вже близько залишалося 5 жінок. Підтримка сім'ї, близьких, болівальників десь додала мені додаткових сил, і я все ж таки взяти це золото. В Португалії проходив фінал Кубку Європи. На плаванні мені не вистачило декілька секунд, щоб бути з лідерами. Велосипед в мене зараз чудовий, новий, проте не до кінця налаштували передню перекидку, і в мене дуже багато разів спадав ланцюг, і це, звісно, забрало в мене багато і часу, і сил. Не змогла я наздогнати лідерів. І цього разу бронза, проте її було достатньо для того, щоб я втримала свою лідерську позицію в загальному заліку Кубку Європи. Це більш важливо, ніж етап, хоч і фінальний. І в Міязакі через тиждень буде проходити останній етап цього сезону Кубку світу, який теж дає залікові бали в олімпійський рейтинг та світовий рейтинг. Це все на сьогодні. Слухайте наші новини на хвилях радіо «Житомирська хвиля». Оперативні новини читайте на нашій сторінці у Фейсбук та офіційному сайті. Далі деталі про погоду. Побачимось. За інформацією синоптиків, завтра у Житомирі та області передбачається туманна погода. Температура повітря в області вночі становитиме 6, вдень 15 градусів тепла. У Житомирі температура повітря вночі становитиме 8 градусів тепла, вдень максимум 16 градусів із позначкою плюс.